6 лет назад тут дорога была не самая замечательная, ну, трамплинов не было. Сейчас я могу хоть на бордюр запрыгнуть. Про спеціальні скейт-парки Микита чув та поки сам у них не катався. Ну, это там, где очень много трамплинов, и там, где есть возможность потренироваться трюком. Саме такий скейт-парк зводять поряд з будинком Микити. Новий спортивний об'єкт з'явиться між вулицею Гулі Корольової та проспектом Петра Калнишевського у так званому райончику. Тут обіцяють створити унікальний простір для скейтерів та ролерів. Комбінірований дизайн, ми маємо великий бол просторний і різні елементи для скаждення і виконання різних трюків. Площадка буде відкрита для свободного доступу. Я думаю, що площадка буде користуватися великою популярністю, тому що в Україні, ще раз повторюсь, подобних площадок, подобних пространств нету. Архітектори і будівельники зійшлися на тому, що ця частина скверу Усачова – найкраще місце для скейт-парку. Здійсненню мрій послужив старий фонтан. Так називаємий фонтан, який служив місцем досуга долгие годы жителям этой локации. Сейчас здесь, на этом месте, будет большая современная скейтерская чаша. Будівельники кажуть, зводити нове іноді легше, ніж демонтувати старі конструкції. Наприклад, у сквері на перетині вулиці Калинової та Образцова стояв пам'ятник Клочко. Останнім часом залишився постамент, який додав труднощів при реконструкції. Ще в радянські часи дуже ретельно намагалися закріпити так структуру, що нам довелося дуже багато чого зробити, щоб її демонтувати, щоб забезпечити безперешкодний доступ до виконання всіх робіт, які необхідні, а саме прокладання тих комунікацій. Зараз триває перший етап реалізації проєкту будівництва сучасного парку. За кілька місяців візьмуться за облаштування газону, дитячих майданчиків та місць відпочинку молоді. Мы тут живем неподалеку, и особо тут парк был ничем не примечательный, какой-то грустненький, старенький, убитенький. Никто не ходил, очень рады, что там дома делают. До речі, у цьому просторі, можливо, з'явиться невеличкий літній театр, де мешканці зможуть проводити зібрання, а іноді дивитися кіно «Просто неба». Під час уже замовлення проєкту були враховані побажання місцевих мешканців. Це вже такий продукт синергії архітекторів і місцевих мешканців, щоб він був зручний і відповідав сучасним вимогам урбаністики. Ірина Каблуцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.